Привітулі, мої кітюнечки і кітюни. В тому відео я з вами подосвідунькалась, а тут опять привіт і здрасті. В общем, вирішила включитися, показати, наскільки у нас в домі холодно. Я, як і говорила, наділа платок, вже замерзли. Ви гляньте. Пар іде, отак буде краще видно. На куртці вона чорна. Ви бачите, що робиться? Наче сигаретний дим з ментолом покуріла Циліон. Капець, давно в нас такого холодриги не було в домі. Ну, в общем, зараз я так предполагаю, що не успіє нагрітися. Ну, зараз 7 часов вечора тільки. Понабираю бутилки води гарячої, пообкладуємося. Простинь, хотіла заказати простинь, там, де я хотіла заказати, вроді заказала і все. І тут мені, значить, дзвонить менеджер і каже: ви знаєте, у нас зараз на складі все закінчилось, на коли вам... А я заказала з таким розчетом, що, думаю, будемо їхати, коли в Чорнобиль, щоб в Іванкові її забрати цю простинь. Ха-ха-ха, не тут-то було. Коротше говоря, виходить, що якби я подождала там якихось пару-тройку днів, то, ну, смисл уже забирати її, поки вона прийде. Уже ми назад будемо возвращатися, поэтому я отказалась. Так що остались без електропростині. А мені Света казала: закажи, закажи, закажи зарані, бо вона каже, це така вещь. У мене, каже, є вона? Супер, каже. Тоже вони приїжджають, коли з вахти зимою, то холодно в домі, і вона каже, це простинь просто спасає. Поки, каже, я там по ділам туди-сюди, простинь включаю, і вона розігріває повністю постіль. Так удобно, каже, можна регулювати, відключати, прибавляти, уменьшати. В общем. Ні, ну, звісно, я куплю. Просто вже будемо там, то я там вже закажу, куплю. Так интересно, як дитина мала, от это, балуюсь. Так, ну що, оце таке малесеньке буквально відосічка вам показати, що до якої степені як сказати, прохолодів дом. Правильно ж я сказала? Ну да. Говорять, прогрівся, а це прохолодів. Якось так. Все, цілую, люблю вас, Циліон, це буде добре.